Зі свого боку, голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін вважає, що газове протистояння України і Росії може перерости у катастрофічний економічний конфлікт, а це означає втрати щорічних бюджетних надходжень. На думку Капліна, уникнути цього можна шляхом збільшення власного видобутку газу та запровадження енергозаощадних технологій. Якщо росіяни почнуть транзит газу північним потоком, турецьким потоком, трубою з Ямалу у Європу, ми позбудемося цих грошей. І уряд України разом з парламентом, з більшістю, будуть змушені піднімати удвічі, тричі тарифи для населення. Бо це, за вказівкою Міжнародного валютного фонду, єдине можливе джерело компенсації такого катастрофічного дефіциту бюджету. Уряд України, парламентарі, президент повинен негайно почати конструктивні, змістовні, серйозні перемовини із Російською Федерацією. Ми не повинні взимку допустити газової війни.